Під вихами бачимо акцію протесту. Це вже всередині? Так, але вони закрилися все. Замурувалися? А там ми не можемо заповнити? Давайте зайдіати. Що там присутні? Добрий день. Добрий. Скажіть, а хто там закрився? Мер. Мера нашого мера закрили там. Він там бореться за права ЛГБТ зараз. Да. А хто там ще є? Там є, дивіться, посадов? У нас є заявка, ось на список осіб, які мають бути на цій ЛГБТ спільноті. У нас є ось список, який нам дали представник ЛГБТ. Ось дивіться, ось перша сторіночка. Ми можемо чітко побачити, що сюди запрошений Моргунов Сергій Анатолійович з 4 делегатами. Як голова, наприклад. Педос Юрій Володимирович, начальник головного управління поліції. Я переживаю, що він теж там, його не випускають. І дивіться, ось далі заяв. Якісь невідомі люди, які невідомо, що роблять. Тут велика частина є з... Ну, Лариса Феміністок, прогресивні жінки, да. Правозахисна група. Соціальні служби, начальники, всі-всі-всі, Василюк Світлана Михайловна. Далі. Зять, до речі, став цим прокурором міста Вінниці. Да. Сьогодні. Далі показувати? Так. Ось, ще. А немає якогось чорного ходу, щоб звідти? Звідти, наче немає. Звідти немає? З того боку є. І скажи, давно тут це все триває? Тримає з 13.20. 13.20, вони мали початися? Так. Да. Мали початися в 14.00. Бо кажуть, що перенесли це засідання. Кажуть, що перенесли, але частина людей вийшла, частина людей так і не вийшла. У нас є підозри, що так і там захід проводиться. Проводиться, бо двері позакривали. Двері позакривали, нам не хочуть показати, що там дійсно захід не проводиться. Нам обіцяли, що...